Італія не має наміру приймати нових мігрантів. Про це заявив голова МВС країни Матео Сальвіні під час зустрічі з польським колегою у Варшаві. Він розкритикував розподіл біженців у Європі та заявив, ЄС зазнав шантажу контрабандистів і громадських організацій. Матео Сальвіні вважає, що це може стати серйозною проблемою. Натомість італієць запропонував пришвидшити процес депортації. У грудні Генасамблея ООН ухвалила глобальний пакт про біженців. Італія стала однією з країн, які відмовилися його підписувати.